Погодити громадські організації Music Brothers, далі організатор ярмарку, проведення новорічного свята Різдвяний ярмарок з залученням підприємств, різних організацій форм власності та правом реалізації слабоалкогольних напоїв 17.12 по 15.01.18 року з 8 ранку до 22.00, 19.25, 31 грудня 2017 1.7, 14 січня 2018 року цілодобово на вулиці Михайлівській, майдані імені Сергія Павловича Корольова та бульварі Новому. Встановлення обладнання розпочати з 10 грудня 2017 року. Організатор ярмарку зобов'язаний забезпечити укладання учасниками ярмарку договору про пайову участь з КП «Інспекція з благоустрою міста Житомира», наявність у учасників на торговому місці виписки з Єдиного державного реєстру, наявність та дотримання учасниками ярмарку асортиментного переліку товарів для реалізації узгодженого з Житомирським міським районним управлінням Головного управління Держсанепідемслужби, дотримання правил благоустрою, забезпечення чистоти, порядку і дотримання тиші в місті Житомирі, встановлення звукових норм. З якого бюджету комунальні два підприємства будуть місяць вивозити сміття і місяць обслуговувати біотуалети? На території Різдвяного ярмарку буде заключати організатор з комунальними підприємствами договора. Вони зобов'язуються це зробити. Рекомендація. Зобов'язати організаторів угоду про обслуговування з КТП, з комунальним підприємством КТП на вивез сміття, і з комунальним підприємством аварійної заключити угоду на обслуговування біотуалетів. Ставлю на голосування дану рекомендацію, прошу підтримати. Управління культури 2 дні, а організатори з проведення ярмарку на цей термін протягом всього терміну з 19 по 14. Щодо торгівлі слабоалкогольними напоями, хто це буде контролювати? Хто буде в вихідний день це контролювати? До кого звертатися, якщо під час будуть реалізовуватися на розлив горілка, коньяк? Так як у нас йде продаж глінтвейна, приглашаємо людей з Закарпаття, то є виробниками. Постолові вина без ліцензії і без чека. Я говорю про інші алкогольні напої. Ми не хочемо їх продавати. Ми не хочемо продавати крепкий алкоголь. Цього не буде точно. На кожну виїзну торгівельну точку, там де реалізується алкоголь, має бути окрема ліцензія. Відповідальність за реалізацію алкогольних напоїв несуть організатори. Голосуємо. Щоб зараз ще. Ви берете кошти за те, що ви вивозите там будиночки, підключаєте, надаєте генератори, ще щось таке. Що зробляє на цьому місто? Що ви скористалися з земельною ділянкою? Інспекція з благоустрою заключала договори з підприємцями, і вони платили з розрахунку за квадратні метри, за площу, яка знаходиться під кожним будиночком, вони сплачували суму безпосередньо в бюджет міста. Ці гроші, котрі ми отримуємо безпосередньо за оренду, так звану, да, ці благодійні внески ми плануємо розподілити таким чином. По-перше, існують затрати по вивезенню і монтажу-демонтажу цих будиночків. Це біля 3000 гривень за кожен будинок. Ми хочемо придбати людяні фігури, тому що коли ми почалися звертатися до спонсорів, дуже багато людей відмовились, вони пам'ятають, як у нас кожен рік трощать ці людяні фігури, тому за рахунок цих внесків ми придбаємо людяні фігури, які розташуємо на Михайлівській. Також ми плануємо придбати ще обладнання для освітлення цього ярмарку, тому що основні нарікання для людей – це те, що воно трошки таке темнувате. Тому ми хочемо додатково доукрашати кожен будиночок ще гірляндами, щоб у нас дійсно було таке святкове містечко.